Зрозуміло, що все, що пов'язано з війною в Україні і з нападом Росії на Україну, і з цим жахливим вторгненням, от рефреном звучить практично в кожному сегменті нашого ефіру. Про що б ми з вами не говорили? Про газ, про економіку, про міжнародну солідарність. Скрізь рефреном звучить ця тема. А зараз напряму ми будемо говорити про поля бойових дій. І про те, що планує окупант, і яким чином йому відповідати на все це. З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю в ефірі. Вітаю вас. Вітаю. Ну, отже, що ми на сьогодні, який висновок ми з вами можемо робити? Війна справді перейшла у затяжну фазу. І в такому разі, якщо це так, то яких змін потребує у зв'язку із цим наша країна, на вашу думку? Ну, частково дійсно перейшла, ще не повністю, тому що можна сказати, що ще наступальна активність противника спостерігається на сході. Ми це бачимо під Бахмутом і під Слов'янськом, де намагаються атакувати ворог українські позиції. І там доволі такі тривають інтенсивні бойові дії, менш інтенсивні і, скажімо так, зупинилась наступальна навала російських військ далі на захід від Лисичанська, там менш така активність. Ну і на півдні зупинений ворог, його просування по суходолу, там активно російські війська застосовують артилерії, обстріли, так як було, в принципі, це незмінна стратегія, яка там залишається, і намагаються наші сили переходити до контратак. Але в цілому все складається на те, що, звичайно, скоріш за все, російські війська не зможуть вести в подальшому зараз, на даному етапі, активні наступальні дії і вимушені будуть взяти ось таку паузу. І, звичайно, що, до речі, ця пауза потрібна і нам, тому що вона і нам піде на користь, бо нам теж треба поповнювати запаси, ресурси, нам треба проводити ротації бійців, які там перебувають, до укомплектування тощо. Але загалом, коли це станеться повноцінно і можна буде сказати, то можна буде сказати про те, що перший етап оборони, який полягає в сповільненні наступальних дій противника, стабілізації лінії фронту і унеможливлення його подальшого просування, буде виконаний по всій майже 1000-кілометровій протяжності лінії фронту. Бо зараз на півдні це виконано, на сході це ще в повній мірі, на жаль, не досягнуто на даному етапі. І далі вже, от далі, після цього першого етапу, дійсно може перейти в таку більш позиційну фазу, коли нам потрібно буде накопичувати подальші сили по зброї, а російські війська не зможуть вести повноцінну атакувальну активність, бо у них теж вичерпуються ресурси. Бо, розумієте, як би там не було, але вистрілювати по 5-6 тисяч артилерійських снарядів на добу, які б у вас не були арсенали, скільки б у вас їх не було на складах, їх теж треба як мінімум підвести. А коли вони знищуються ще й тут на складах, в тилу противника, треба знайти нове місце розташування і так далі. Все одно потрібен на це час. Тому я думаю, що незабаром ми це побачимо. А що стосується ситуації, яка виникла у нас зараз, мабуть, досить активно обговорюється і жваво за попередні два тижні, коли досить активно почали знищувати склади з боєприпасами російських військ, а так само наносити удари по командним центрам, по військовим частинам, по місцям скупчення російських військ і техніки ворожої, то це дійсно ми побачили наочно, чому так активно говорили про те, що Україні потрібна саме артилерія. Як реактивна? Це вже, мабуть, знамениті системи «Хаймарс» і М270, так само і ствольна чи самохідна артилерія, яка також здатна вражати цілі за умови наявності відповідних снарядів на відстань 40-50 кілометрів. Що теж ми бачимо, і це показово. І я думаю, що якби до цього, ну це, мабуть, треба більш розгорнутіше сказати в питанні, вочевидь, що нам потрібно в подальшому, яка зброя, техніка і так далі. Чи є ознаки, що росіяни виснажують свою армію? От вони випалили буквально такі міста, як Попасна, Рубіжне, Сєвєродонецьк,
Лисичанськ, Волноваха, та буквально випалили ці міста. І не лише ці міста. Зрозуміло, що так не могло тривати там нескінченно. А зараз є відчуття, що виснажується російська армія. І, до речі, про це робить свій звіт британська розвідка. Ну, саме так. В принципі, на це, я думаю, і був розрахунок, коли фактично нав'язали сценарій ведення бойових дій, українські сили оборони зробили колосальну річ. Не маючи перевагу в зброї і в артилерії, змогли нав'язати точки фактично бойових дій, де це має відбуватися, витягнули туди велику кількість російських підрозділів, змусили їх фактично перетягнути туди техніку, артилерію, нанесли їм там втрат. І вони понесли серйозні втрати. І не даремно ж навіть Путін на зустрічі з Шойгу, де Шойгу там рапортував про взяття, значить, Сєвєродонецька там і потім з Луганської області загалом. Ну, тобто, навіть Путін сказав, що нехай відпочинуть війська. Звичайно, йому вірити не можна, але це, мабуть, один із зовсім рідких випадків, коли він не збрехав, і коли дійсно це збігалося з тим, що окремі підрозділи виснажені. А тут треба врахувати, що? Потрібно врахувати, що на цей напрямок перекидались деякі підрозділи батальйонно-тактичні групи, які були ще з кінця лютого на київському і чернігівському напрямку. Потім їх забрали на доукомплектування в Білгородську область. Вони там перебували, їх там так-сяк доукомплектовували. І потім їх перекинули знову ж таки в бої. І вони з цих боїв вийшли знову таки із серйозними втратами. Тобто вони фактично деякі ці угруповані військ вже через це пройшли не раз. І відповідно, звичайно, їх потрібно виводити. Тому загалом так можна сказати, що завдання ось напрямок Сєвєродонецької, Лисичанської з точки зору виснаження військ противника, звичайно, це було виконано. Так, я можу погодитись з тим, як, знаєте, деякі скептики особливо говорять про те, що виснажуємося і ми. Ну, війна виснажує всіх, це очевидно. Зрозуміло, що виснажуємося. Але з точки зору того, що нам потрібно проводити зараз оборонні операції і не дати можливість ворогу просто рушити маршем, захопити, пройти Луганську, Донецьку область і спокуситися, можливо, піти далі, якщо його не зупиняти. З цієї точки зору наші оборонці виконують дуже добре своє завдання. І от якраз відтягувати, скажімо, сили противника і не давати йому можливість їх знову ж таки накопичити в швидкий період часу, це дуже важливо. Бо тут теж треба розуміти, що поповнення сил і підвезення додаткової зброї, боєприпасів і так далі, на це потрібен час. Я хочу нагадати, що навіть до 24 лютого готувалась Росія, і це не відбулося за тиждень-два, підвезення військ, додаткових боєкомплектів і так далі. І що дуже в цьому важливо, от я би виділив ситуацію на Сході зі складами боєприпасів, які руйнує українська армія. Чому? Тому що на Сході особливість і специфіка від Півдня відрізняється тим, що російські війська там накопичували ці боєприпаси роками. Вони мали можливість там обладнати більше сховища, зосередити більші арсенали. Тобто вони там могли це робити, бо ця територія була тимчасово окупована з 2014 року. На півдні в них таких менше можливостей, тому що вони тільки фактично її там окупували на початку березня. І тому ось ці удари по сходу, я думаю, дуже болючі насправді, тому що тепер потрібно шукати нові місця, нові позиції. А це ж ми теж розуміємо, що нові місця може виявити українська розвідка і так само нанести повторні удари. А що це означає? Це означає, що в перспективі вони будуть вимушені відійти трошки далі, відвести ці склади. Ну, наприклад, на відстань не 50 кілометрів, а 100 від лінії фронту. В перспективі це означає, що вони будуть вимушені підвозити це колонами, автомобільними там і так далі. Що це нам дає? Це дає нам те, що ми бачили на київському, чернігівському напрямках. Просто знищувати ці колони. Це не буде так легко з тієї точки зору, що там є окуповані території і не завжди туди проникнеш мобільними групами. Але для артилерії це буде цілком посильна задача. Але для того, щоб її повністю вибити і зупинити абсолютно просування,
Нам потрібно зараз піднімати мову не тільки про системи, які є «Хаймарс», ті ж самі дальністю ракет 80 кілометрів, а ось ті установки, які вже є в Україні, вони здатні вражати цілі і на 150 кілометрів за умови наявності ракет. Так от таки тепер таке питання треба варто було б ставити перед партнерами. А далі це, звичайно, штурмова авіація, тому що підтримка з повітря при контрнаступальних діях дуже важлива. Ну і на сході такі періоди наступають, коли після влучень української артилерії, в тому числі реактивної артилерії, в склади з боєприпасами, коли спостерігається таке навіть певне затишшя, коли у ворога просто немає боєкомплекту інтенсивно обстрілювати міста. Між іншим, за моєю інформацією, Путін не виконав цю обіцянку відвести війська з Луганського напрямку, які виснажені, а вони перегрубовуються на Донецький напрямок. Мені здається, що і в цьому збрехали. І саме зараз таке перегрупування відбувається, що також може свідчити про стан російської армії на сьогодні. І ось цікава заява в продовження того, що ви сказали щойно, про ракети з дальністю 150 кілометрів. Варто дозволити Україні бити по військовим об'єктам в Росії, Білорусі та окупованому Криму. Про це заявив радник Конгресу Сполучених Штатів Америки Массаро. Така ініціатива, ось, власне, і з нею виступив старший радник Конгресу Сполучених Штатів Америки Пол Массаро. Тобто йдеться про законність ударів по військовим базам, розташованим за межами України. А чи стане це нагодою для того, щоб Україна отримала відповідні типи озброєнь і ракети, про які ви зараз згадали? Як ви вважаєте? Я думаю, що так, тому що от ми зараз наочно можемо спостерігати для американців, я думаю, наших партнерів це цілком зрозуміло. Чому? Тому що, знаєте, ну, тут треба кілька слів сказати взагалі про історію питання, бо це важливо в цьому випадку. Тоді стане зрозуміло, чому потрібні ці ракети. Справа в тому, що в Сполучених Штатах в часи Холодної війни була така оборонна доктрина «Active Defense». До речі, ми зараз послуговувалися цими термінологіями, ми спостерігали ці дії «активна оборона», «маневрова оборона», яку реалізовували українські військові, особливо коли були гарячі бої, коли ворог наступав. І це було успішно. Але далі, всередині 80-х років, американці перейшли до доктрини «Airland Battle». Це якраз доктрина, яка була передбачена проти можливого вторгнення радянських військ, військ зі Східної в Західну Німеччину і не тільки. І коли побачили просто американці і НАТО, що вони не можуть протиставити великій кількості танків і артилерії, ну просто банально таку кількість заліза завести в Європу було складно, треба розуміти, як виготовляв Радянський Союз. Вони прийняли рішення і розробили доктрину, яка покладалася на дальнобійну реактивну артилерію. І тоді з'явились установки М270, це на гусеничному ходу, які зараз теж передають Україні, артилерію іншу, і так само на підтримку з повітря. І принцип завдання, які були? Руйнація тилового забезпечення ближнього тилу – перший етап. Другий етап – руйнація середнього тилового забезпечення. А це відстань понад 100 кілометрів і далі вже. І перехід до контратакувальних дій після нанесення ударів точкових авіації. Вже рухаються сухопутні сили, безпосередньо бронетехніка, танки і таке інше. Ось зараз, в принципі, якщо ми подивимося на характер розвитку подій, те, що відбувається, це дуже сильно нагадує те, що ми спостерігаємо. І тому, чому я кажу, що нас партнери зі Сполучених Штатів можуть зрозуміти, бо це подібна стратегія. І коли їм можна пояснювати про те, чому ми потребуємо якраз такої зброї, то їм можна пояснювати навіть на прикладі цієї доктрини, яка є абсолютно для них зрозуміла, очевидна, і тут знайдеться порозуміння. Тому, ну, чому я говорю досить часто саме про безпілотники, дрони чи авіації? Тому що, ну, просто нам теж треба розуміти, коли ми говоримо про паритетність в артилерії, давайте скажемо чесно, навряд чи ми її досягнемо в найближчому часі, найближчий місяць-два. Ну, ми не можемо поставити таку кількість снарядів, чи таку, яка її була в Росії на запасах, чи таку кількість артилерії. Але чи можемо ми тими ж дронами знищити систему радіоелектронної боротьби, і РЛС, радари
систем протиповітряної оборони російських військ і далі за допомогою авіації, в тому числі, знищувати наземні цілі. Можемо. Чи може нас авіація підтримувати штурмова в наступальних діях? Звичайно, може, бо вони можуть знищувати бронетехніку. Ось, ну от над цим теж треба працювати, тим більше, я думаю, враховуючи перспективи ленд-лізу попереду, які, я думаю, відкриє ширші можливості для нас, це було б дуже важливо. І я думаю, що розуміння от якраз у наших американських партнерів щодо цього воно є. І у випадку, коли Україна отримає, зокрема, ракети з дальністю 150 кілометрів, це означатиме, що Україна зможе бити цими ракетами по стартовим майданчикам, зокрема розташованим і в Білорусі, і на території Росії, по стартовим майданчикам ракетних комплексів «Іскандер» і «Тополь», якими обстрілюють Україну, і цілком ймовірно і по військовим кораблям, які також несуть крилаті ракети і продовжують обстрілювати територію України. Саме так. Саме, в принципі, для цього нам це і потрібно. Ну, нам чому, от коли говорять про те, що це ж не самоціль просто взяти, обстріляти територію Білорусі чи Росії. Ну, я розумію, це приємно. Самоціль – це знищити якісь військові об'єкти, склади, які можуть там перебувати, і які, в принципі, забезпечують угруповання військ, які російських перебувають на території України. Ну, от я наведу приклад. Уявімо собі, ми знищили, наприклад, військовий склад в Мелітополі. Але у росіян може бути великий арсенал озброєнь, підвезений до окупованого Криму, до Армянська, наприклад. Ну от ми не дістали, вони все одно будуть підтягувати звідти чи з інших міст. Відповідно, так чи інакше. А от коли ми знищимо от ось цю логістичну повністю інфраструктуру, тоді просто ворог не матиме належної кількості боєприпасів, і під тиском українських сил, які зможуть переходити до контратаки, він вимушений буде відходити. Це теж стратегія, яку можна реалізовувати. Я думаю, що вона і буде реалізовуватися. Олександре, а стосовно Білорусі і ударів по російським базам на території цієї країни, я думаю, що тут справа, вибачте, не в якійсь приємності, а просто білоруси мають зрозуміти. Шановні, ви впустили на свою територію війська Російської Федерації, які своїми ракетними обстрілами вбивають людей в Україні і руйнують інфраструктуру. Просто до прикладу. Я чому так звертаюсь? Тому що білоруси нас слухають. Я це по відгукам знаю. А до прикладу, коли російські окупанти вірвалися в Київ, їх місцеве населення палило тим, що ви називаєте коктейлями Молотова. Та? Це просто пляшками із запалювальною сумішю. З вашої території абсолютно вільно летять ракети в Україну. І зрозуміло, що абсолютно законним з точки зору міжнародного права є знищення цих об'єктів, які руйнують нашу країну. Це перший момент. Далі, пане Олександре. Росіяни в Білорусі зараз активно тренують своїх пілотів. Навчання йдуть дуже інтенсивні, злітають винищувачі-бомбардувальники типу Су-24. Це, до речі, ті машини, які бомбардували українські міста, які здатні обстрілювати їх 250 і 500 кілограмовими бомбами, наносячи серйозні руйнування. На вашу думку, що означають ці тренування? Чи справді варто приготуватися до інтенсивних повітряних нальотів? Чи це така гра нервів, розуміючи, що Росія вже місяці два, можливо, і більше, як просто не використовує активно фронтову авіацію і гелікоптери для нанесення ударів з повітря, розуміючи великі втрати від цього? Я в цьому вбачаю два фактори. Перший фактор. Треба розуміти, що російська авіація понесла втрати, особливо пілотів, військових льотчиків, тут починаючи з кінця лютого, коли вони ще проникали більш активніше в повітряний простір України, і їх збивали. І це, до речі, підтверджується і британською розвідкою, і це підтверджується такими фактами, коли на сході України були збиті два пілоти, які вже є військовими пенсіонерами. Тобто вже такого пенсійного віку, навіть не тільки для військовослужбовців, а вже взагалі пенсійного віку, навіть з точки зору такого іншого законодавства. Тому це говорить про те, що не вистачає пілотів, їх треба тренувати. А чому обрана Білорусь? Теж неспроста. Тому що, по-перше, треба ж посилати сигнал, що ніхто від агресивних дій не відмовляється. І по відношенню до України. І не тільки до України. Бо ж треба згадати, що під час однієї із численних цих
зустрічі Лукашенка і Путіна, Лукашенко сказав про те, що ну треба ж можливо і ядерну зброю розмістити, і відповідно літаки, так, для того, щоб вони були. А от я хочу нагадати, коли Лукашенко зустрічався не так давно із міністром закордонних справ Росії Лавровим у Мінську, так от Лукашенко почав розповідати, що довкола Білорусі хтось літає, значить, з пілотів НАТО і імітують нанесення ударів тактичної ядерної зброї. І він каже, ну ми ж не можемо це залишити без відповіді, ми ж повинні вживати якісь заходи. Ось ця є активність, начебто вона... Тобто тут я вбачаю саме ось цих два фактори. Чи означає це, що зберігаються для нас загрози? Вони зберігаються. Особливо, але в першу чергу нанесення ударів з повітряного простору Білорусі ракетами. Навряд чи вони будуть ризикувати, залітати і порушувати повітряний простір України, бо просто можуть звідси назад не повернутися. Тому вони будуть це робити з території Білорусі. І такі ризики, так, вони є. І, до речі, я ж не помиляюсь, це Лукашенко на зустрічі із Путіним працював квакером, от я так скажу. Тобто говорив про те, що Росія має бути готовою до застосування ядерної зброї. У нас кілька хвилин, пане Олександре, щоб знову оцінити, так довершити зараз портрет російської армії на нинішньому етапі з тієї інформації, яку ми маємо. Це те, що відловлюють чоловіків на окупованих територіях, на сході країни, так, в окупованих містах, а намагаються їх мобілізувати, поставити, що називається, під ружьо, дати автомат в руки і в якості, даруйте, живого м'яса використати проти України. Це в так званих ЛДНР. А мобілізують студентів, там якийсь регламент виходить зараз стосовно студентів і їхньої мобілізації. В колоніях вагнерівці вербують зеків, та в тому числі і з тяжкими статтями. А тяжкі статті – це вбивства, це розбій, пограбування, зґвалтування. Ну, це традиційна тактика ще з часів Радянського Союзу – кидати в бій штрафні батальйони, та штрафбати. Та. Отже, на вашу думку, шанси російської армії доукомплектуватись у такому варіанті погано прихованої мобілізації? Невисокі. Ну, вони когось, звичайно, мобілізують. Вони ще до цього треба додати, що вони там ще й рекрутинг проводять ледь не через ці агенції з пошуку роботи, навіть соціальну рекламу там роблять і так далі, пропонують і зарплати, дописують і так далі. Тобто дуже багато речей. Але разом з тим я хочу нагадати, що в кінці березня, на початку квітня ставилося завдання російськими підрозділами підготувати резерв 65 тисяч особового складу. За різними джерелами вони змогли підготувати із цього тільки десь близько 20%. От нещодавно знов-таки всплила інформація, що по лінії цього Барсу, це там патріотична організація така російська парамілітарна, яка там має, в принципі, охраняти отечество і так далі, ну ці всі завдання вони там понаписували. Вони знову ж таки ставлять завдання по цій лінії збирати резервістів. Але загалом треба сказати, що ця прихована мобілізація поки що аж таких успіхів не дає. Якби вона давала успіхи, то не звертались би до місць позбавлень волі, не виловлювали би, не примусово би не гнали і так далі. А так, значить, є із цим проблеми. Вони, звичайно, ще набирають, ще люди приходять і підписують контракт, особливо в цих регіонах, так званих депресивних, де погана соціально-економічна ситуація. Але це точно не 100, 150, 200 тисяч, яких можна було б мобілізувати і зараз кидати в бій. Мова йде про кілька тисяч людей. Дякую. На зв'язку, шановні, з нами був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Я прощаючись із вами. І знаєте, оскільки згадав Другу світову війну, скажу так. Перемога буде за нами, смерть російським окупантам і слава Україні. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.